І дам вам завіт вічний незмінні милості, обіцяні Давиду. Ось я дав його свідком для народів, вождем і наступником людей. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, що тебе не знали, поспішатимуть до тебе. Ради Господа твого і ради святого Ізраїлового, бо він прославив тебе. Шукайте Господа, поки можна знайти його, кличте його, поки він близько. Нехай полишить нечестивий путь свій беззаконний, помисли свої, і нехай навернеться до Господа, і він помилує його, і до Бога нашого, бо він много милостивий. Мої думки не ваші думки, і ваші поті не мої поті, говорить Господь. Але як небо вище землі, так поті моє вище за ваші поті, і думки вище ваші.